Зміна катастрофи, яку влаштували росіяни, підірвавши Каховську ГЕС, принесла багато біди. Зокрема, тисячі людей залишились без даху над головою, а ще, наприклад, загинув врожай. Однак, на жаль, це не всі біди, які приніс російський теракт. Однією з найбільших проблем, з якою стикнулися люди, це відсутність води. Особливо тяжко Кривому Рогу через підрив Каховської ГЕС росіянами припинилося водопостачання до водосховища Південне, яке забезпечує водою 70% міста. Голова ради Кривого Рогу Олександр Вілкул повідомив, що якщо містяни не почнуть економити воду, то вже за місяць 70% міста просто банально залишиться без води. По словам мера, місто почало готуватися до подібних сценаріїв ще рік тому. Зокрема, у Південне та Карачунівське водосховище було закачано максимальний рівень води. Тому зараз Кривому Рогу все працює в штатному режимі і вода є. Однак запасів води вистачить приблизно на місяць. Але якщо люди почнуть економити воду, то місто може протримуватись близько півтора місяця. Вілкул розповів, що економія дозволить виграти час для проведення необхідних робіт. Але щоб це вдалося, містяни мають скоротити споживання води на 40%. І це має зробити кожен. Нагадую, підписуватися на наш канал, а ще ставити вподобайку та не забувайте коментувати. Для нас це дуже важливо.